результат мы, как всегда, первый пропустим, потом отыгрываемся тяжело, плюс два человека отсутствовало с нашего основного состава. Да и команда хорошая была, так хочу сказать. Тяжелая. Такой еще, наверное, не было, как вот это. Так, все. Перший тайм пройшов, мені здається, за вашим сценарієм. Готувались до спортингу? Ну, звісно, до спортингу ми готувались. Плюс то, що ми вже з ними грали. Ми дивилися їхні матчі, які ми далися готувалися. Ну, так як був перенос ключових чотирьох ігроків, у нас сьогодні не було. От і в защиті були провали. Тобто це спрацювало проти вас у другому вже таймі? Ну, і в першому таймі теж. Защиті не вистачало. Вірилося в те, що вдасться все-таки зрівняти? Чи деморалізувало той незабитий хороший момент? До останньої секунди вірив в побіду. Перший тайм ми тяжело грали. Во втором теж було тяжело. Моментів багато не реалізували. Тому що багато не б'ють поворотом, такі от, як Ваня. Він грає добре, все добре, у нього техніка, відбор. Ну, от, кадети, треба завершити атаку. Він чуть-чуть намагається, я не знаю, що, як це назвати. Другими словами, ну, в целом, я доволен игрой. Пока что это самая сильная команда, наверное, на данный момент, с которой нам было тяжело. Ну, Альфа еще была команда, тоже за нее могу сказать, тоже с ними было тяжело. Это самая первая игра. Який урок, які тактичні хитрощі принесете з цього матчу? Тому що, мені здається, перший тайм однозначно був хороший. Да, і перший, і второй, как бы, команда играла хорошо, прийняли тактику від оборони. В принципі, нормально сыграли, я считаю, нормально сыграли.